Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна 365 днів на посаді. Про те, як пройшов перший рік головування і яких позитивних змін вдалося досягти, дивіться далі у сюжеті. Звітувати про перший рік роботи Степан Барна вирішив у Теребовлі. Саме на прикладі місцевої військової частини голові ОДА вдалося наочно показати, що програма підтримки військових та їх сімей діє. Степан Барна говорив і про обороноздатність країни, адже 150 будівельників з Тернопільщини здійснювали будівництво фортифікаційних споруд. Більше 3000 осіб були мобілізовані до лав Збройних сил України. Наразі в області діє 5 військових частин, забезпечених найнеобхіднішим. Створено програму підтримки родин загиблих бійців АТО, відправлено на відпочинок за кордон дітей бійців. Ми плануємо в цьому році виділити на підтримку осіб, які брали участь в антитерористичній операції та членів загиблих учасників АТО. В рамках обласної цільової програми передбачили 1 700 000 гривень. Буде продовжено надання медичної та реабілітаційної допомоги бійцям. Ці спеціалізовані функції у нас в області вже здійснює 6 медичних закладів. Петриківська психоневрологічна лікарня, більше Золоте, Микулинці та інші центри. Земельні наділи і надалі повинні отримувати військовослужбовці. 7 сімей загиблих, а також 2 учасників АТО з інвалідністю потребують покращення житлових умов. Минулому році ми спільними зусиллями знайшли кошти для 3 квартир. Я сподіваюся, що ми в цьому році це також зробимо. Загалом за 365 днів роботи владі області вдалося реалізувати поставлені цілі з кожного напрямку. Найперше – про економічну ситуацію та інвестиції. У 2016 році Тернопільщина зустріла 30 делегацій з інших країн. Наразі веде активну співпрацю із 7 країнами. Я хотів би, щоб ми всі зрозуміли, що вперше за всю історію Тернопільської області ми намагаємось відкрити область для міжнародних інвестицій. Ми хочемо показати, що навіть в умовах війни, яка відбувається на сході України, ми можемо зробити економіку конкурентоздатною. Це ми можемо зробити через одну обставину, коли ми це будемо робити спільно, створюючи умови для залучення інвестицій. Коли ми для потенційних делегацій, представників посольств, будемо показувати, що Тернопільська область здатна до реформ, що Тернопільська область може змінювати себе і може створити добрі умови для того, щоб тут працював іноземний інвестор. Без інвестицій та капіталовкладень важко говорити про розвиток регіону, каже Степан Барна, а без грошей неможливо забезпечити достатній рівень життя тернополянам. В ОДА звітують, що стримували ріст цін як могли, створювали нові робочі місця, відновлювали спиртову галузь. Говорив Степан Барна і про реформи на користь громадян. За 2016 рік в області запрацювали 20 центрів надання адміністративної допомоги. 8 з них є ексклюзивними і надаються лише жителям Тернопільщини. У нашій області створено чи не найбільшу кількість територіальних громад – 26. Виконання усіх цих пунктів було б неможливим без фінансової підтримки держави, зазначив голова ОДА. Сума, виділена із Фонду регіонального розвитку, цьогоріч значно більша, аніж в минулі роки. Голова облдержадміністрації Степан Барна каже, що продовжуватиме працювати в тому ж дусі. Все, що не вдалося реалізувати за перший рік діяльності, обіцяє виправити. Я би хотів вселити надію в кожного громадянина, котрий проживає на території Тернопільської області, і в кожного жителя, що зміни є, міняється. Ми інакші, ми спілкуємося, ми відкриті. Друге, що ми можемо зробити те, що казав хтось, неможливе. Неможливе ми можемо зробити можливим, коли ми працюємо в команді. Я впевнений в тому, що ми зробимо Тернопілля іншим, а майбутнє наших дітей, нашої області – світлим.